Олексій із сестрою цього року вперше стали помічниками Святого Миколая. Про акцію знали давно, бо самі були тими дітьми, кого зі святом вітали волонтери. Тепер Олексій збирає подарунки для інших. Береться пакет, смотрится возраст, пол ребенка, и ты думаешь, что бы он хотел получить. И вот ходишь по рядам, находишь игрушки, канцелярия и что-нибудь из сладкого. Це три обов'язкові компоненти кожного подарунка. Їх до Дня Святого Миколая збирало ціле місто. Освітні заклади, приватні та громадські організації і звичайні мешканці. Ми пакуємо подарунки для дітей з малозабезпечених сімей, для дітей воїнів АТО, для дітей з особливими потребами, взагалі для кожної дитини, яка у це свято може з будь-яких причин залишитися без подарунка від Святого Миколая. Чи правильно волонтери зібрали подарунок, перевіряє керівниця фабрики. Кисточки положили, должны быть альбомчики. Если раз украски положили, должны быть фломастеры. Сугубо координируем уже, что с чем лучше идет в подарки. Після перевірки пані Ірини пакети перев'язують кольоровими нитками. Определенный маршрут связывается ниточкой определенного цвета. Мы это делаем для того, чтобы пакетики не потерялись. Одной ниточкой перевязывается, ну, от семьи. Цю волонтерку звати Марійка. Сьогодні вона збирає подарунок для родини з трьома дітьми. Софія – дівчинка, їй 14 років. Потім у мене є хлопчик Артем, йому 10 років. І маленька дівчинка Єва. Самій Марійці, до речі, 10 років. Майже половину свого життя вона долучається до акції, тому подарунки збирає швидко. Я не рахувала, але десь один подарунок 4-5 хвилин, 4-2. Саме цікаве, що настільки іноді вгадуються подарки, що приїжджають волонтери і говорять, от отримала дівчинка там якийсь подарок, і настільки вона це хотіла. Цього року у планах волонтерів розвести подарунки 2000 дітей. Але наразі іграшок та солодощів на всіх не вистачає. Фабрика Святого Миколая звертається по допомогу до небайдужих. Можна приносити все. Найбільше цінуються подарунки для старших дітей, це для дівчаток та хлопчиків віком від 10 років. Це можуть бути прикраси, це можуть бути якісь ігри настільні, це можуть бути якісь спортивні товари. Також долучитися до акції запрошують волонтерів-пакувальників. Щоб записатися у їхні ряди, напишіть організаторам у мережі Facebook або телефонуйте за номером, який бачите на екранах. Фабрика від сьогодні працює щоденно, десь близько з 10 ранку до 8-9 години вечора. Постійно за адресою проспект Дмитра Яворницького, 119А, 3 поверх. Фабрика Святого Миколая відкрита до 18 грудня. Наступні 4 дні малечу вітатимуть зі святами. Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.